Будемо говорити не про дайвінг, а знову про війну і про справи між війною і миром. Але, на жаль, сьогодні буде тема, я б і сказав, ложка дьогтю. Але по порядку. Ми всі дуже раді, коли наше місто не попало в окупацію, тому що ми бачили, що відбувається в містах, куди приходить руський мір. З його руськими братями і так далі. Але і багато людей, хто поїхав просто в тил, хто зайнявся волонтерством, хто пішов на передову військомат захищати свою країну. Потім люди повертаються і далеко не завжди, тобто радість те, що місто не захопили, що його не розграбували москалі, але потім іноді люди дуже ображені, тому що бачать, що когось розграбували наші. На жаль, таке є, і це дуже радий, що таких людей не дуже багато, але воняє це дуже. І розкажу вам дві історії, дуже різні історії, причому ось цікаво, що ці дві історії торкнулись майже однієї родини. Як це торкнулось мене? Тобто, коли 24-го числа я пішов у військомат, одразу після того я додому повернувся, тільки вже коли Чернігів звільнили. Повернувся, зайшов додому, але потім, і коли я пішов у військомат, я перетелефонував партнеру своєму по дайв-центру і сказав: Андрій, забери деяке спорядження наше дайв-центрівське. І він його поклав у себе на складі під відеонаглядом. Я був на передовій, з цим не займався. І потім він телефонує, каже: так і так, його розграбували. Я здивувався спочатку. Він мені надіслав навіть профіль людини, яка приймала участь у цьому розграбуванні. І для мене було дуже прикро побачити давнього знайомого, якого я знаю ще з Майдану, ще з самооборони Чернігова в 2014 році. Це був Володимир Федорук. Ситуація яка? Тобто вони розграбували склад. Окрім того, що насправді могло бути потрібно, їм би так дали спальники, каремати, там навіть генератори, тому що все одно ця фірма, чий був цей склад, вони віддавали місту генератори для забезпечення життєзабезпечення, роботи міста. Але також вони там забрали там спорядження для рибалки, там якийсь велосипед забрали, тобто ті речі, які не потрібні на війні, і забрали все дайверське спорядження. Тобто вони зрозуміли, що це коштовні речі, там, умовно кажучи, три регулятори, там, регулятор Apex, щоб ви розуміли, коштує десь 25 тисяч гривень комплект. Вони забрали три регулятори, там компенсатор, гідрокостюми. Навіщо це їм для оборони міста, я не розумію. Точніше, ми розуміємо, це в чистому вигляді нажива. Родину Пащенка це торкнулося так, тобто розграбували їх фірму, їх склад. І іншого члена сім'ї, родини торкнулося інакше. Тобто був інший склад, де зайшли ЗСУшники, взяли деякі речі. Причому каже, що всі речі, тобто це були теплі речі, тобто ніякої образи не було, тому що все було зрозуміло, що воно потрібно. А потім, коли далі там працювало в цьому складі, то знайшли і гроші. Тобто хлопці взяли речі і залишили гроші для того, щоб так. Розумієте, дві ситуації, да? Тепер далі, як, наприклад, мародерство впливає на суспільство? Уявіть собі, людина, яка, наприклад, я був на самій передовій, так? І, в принципі, якщо знаєте, Спарта, правильно? Біля Клевера. Андрій Прохоренко, він працює в підприємстві критичної інфраструктури і, в принципі, забезпечував місто теплом настільки, наскільки це було можливо. Да? Потім, я знаю, Діма Балюта займався волонтерством, багато людей займалися волонтерством. І потім люди повертаються і бачать, що захисники займались мародерством. І розумієте, ми можемо, отак у нас дуже згуртоване суспільство зараз, і ми можемо це все розпорошити, і це може стати розвалом. Так? Чому так все це відбувається? Перше. Поряд біля волонтерів мають бути більше людей, які їм вдарять по рукам і скажуть:
ой, перепрошую, поряд біля цих мародерів має бути багато людей, які вдарять по рукам, але хоча б косим оком скажуть, що ти робиш. А якщо вони згуртувалися, всі один на одного глянули і сказали, ну так, а що, це війна, нам якось треба жити, розживемося, правильно? Тому я призиваю більшість людей адекватних, йдіть в армію. Ви захищаєте країну і ви захищаєте її від мародерів також. Це по-перше. По-друге, командири. Командирам має бути не пофіг. Наприклад, коли ми на своїй позиції біля Трисвятської Слободи були і заходили в один будинок з пошкоджений вибухами, снарядами, і ми справді там брали деякі речі, наприклад, нам потрібна була електропила, тому що не завжди ми могли працювати гучною бензопилою, так? Але потім, коли ми йшли з позиції і зрозуміли, що нам треба, ми вже йдемо з тої позиції, нам вона, можливо, не потрібна буде, ми взяли цю електропилу, пішли в село і зрозуміли, що там зараз тереошники починають шастати по всіх там гаражах. І ми зрозуміли, що цю електропилу ми залишимо в схроні і повернемо її хазяїнам. Так, коли, наприклад, ми шукали місце під СПшку і знайшли квадрокоптер, то командир сказав квадрокоптер покласти на місце. Ну, він не відповідав військовим потребам, а так він не потрібен, тому його треба покласти на місце. Розумієте? Тобто командиру має бути не пофіг. І тоді все буде гарно. Але все одно нормальних людей більше, і це мене радує. Тому все буде Україна, ми переможемо. Ми обов'язково покараємо цих мародерів, і буде перемога за нами. Слава Україні! Я вас всіх люблю!